Проби води відібрали 1 вересня представники Державної екологічної інспекції в Миколаївській області. За результатами, у воді було зафіксовано перевищення азоту амонія. Державна екологічна інспекція в Миколаївській області завершена інструментальне лабораторні дослідження проб води Буського лиману, відібраних в районі причалу за адресою каботажний узвіз 1. Результатами вимірювань зафіксовано перевищення у 4 рази гранично допустимої концентрації забруднюючих речовин по азоту амонійному. Концентрація залишних речовин, значна частина яких це гнилі водорості, у 36 разів перевищує фонові значення району водокористування, що свідчить про інтенсивне цвітіння води. Лабораторними дослідженнями не зафіксовано перевищення гранично допустимих норм по нітритам, нітратам, фосфатам, хлоридам та сульфатам. Нагадаємо, 31 серпня у акваторії Буського лиману поблизу суднобудівного судноремонтного заводу «Нібулон» стався мор риби. Вода набула зеленого кольору та різкого запаху. На заводі запевнили, витоку небезпечних речовин не було. Результати лабораторного дослідження Державної екологічної інспекції в Миколаївській області оприлюднили 7 вересня. Ольга Руда, новини на Суспільному, Миколаїв.